Перемога поглынула смерть. Смерть, где твоя перемога? Смерть, где твое джало? Джало смерти – это грех, а сила греху – это закон. Богу ж подяка, бо Он дал нам перемогу праз нашего Пана Иисуса Христа. Щиро дякуємо цій театральній групі. Признаюся, коли у нас була організаційна зустріча, і ми розважали, що буде менавіта театральна постановка, коли нам сказали, що це буде пантоміма, ми почали переживати, зрозуміє молодь. Я думаю, що було все яскраво показано і докладно, і зрозуміло, тому дякую вам велике. Думаю, що кожен з нас сьогодні відкаже на це питання. Ці я жадаю жити у гармонії зі своїм сумлінням, зі своїм серцем, кожну хвилину у нашому житті,
адбываецца гэтая барацьба добра са злом. Толькі ад нас залежыць, што пераможа ў нашым жыцці, ці добро, ці зло. Дзякуй вялікі.